Мої вітання в ефірі телеканалу ЮА Дніпро, програма «Тема дня» і я, і ведучий Артем Лисенко. 3 жовтня Дніпро з робочим візитом відвідав Олександр Ярославський. Це підприємець та інвестор, що має намір збудувати термінал нового аеропорту міста. Під час свого візиту він зустрівся з новопризначеним керівником Дніпропетровської обласної державної адміністрації Олександром Бондаренком. Під час зустрічі вони обговорили можливості та перспективи зведення нового літовища Дніпра. Тож сьогодні в ефірі ми будемо з'ясовувати, яку ситуацію, власне, ми маємо на сьогодні з будівництвом нового аеропорту та про що говорили інвестор та керівник обласної державної адміністрації. Але на початку повернемось дещо назад і згадаємо. У червні 2019 року Кабінет міністрів під час свого засідання ухвалив рішення про виділення 200 мільйонів гривень на будівництво нової злітно-посадкової смуги аеропорту Дніпра. Згадаємо, що з 2018 року тривало визначення локації, на якій будуть зводити нове літовище. Тоді вибирали між селищем міського типу Салоне та, власне, Дніпром. Ну і врешті-врешт зупинилися на розташуванні аеропорту в обласному центрі. Станом на осінь 2018 року у публічній площині з'являлись різні прогнозні терміни побудови нового аеропорту. Зокрема, тодішній міністр інфраструктури Володимир Омелян зазначав, що аеропорт реально збудувати за 2-3 роки. А міський голова Дніпра Борис Філатов також восени 2018 року дав більш обережний прогноз. Про що говорили тоді, дізнаємось просто зараз. Я хочу сподіватись за 2 роки, але знову ж, ніхто не розуміє, які можуть бути складнощі з фінансуванням. Ніхто не розуміє, які складнощі можуть виникнути під час реалізації проєкту. Мені складно відповідати за державу, яка будуватиме злітно-посадкову смугу. Я думаю, що пан Ярославський, якщо йому вдасться перемогти у цьому змаганні, побудує новий термінал за 2 роки. Там нема нічого складного. Є проект, ніхто не вигадуватиме велосипед, якщо цей проект відбудеться. Просто ми візьмемо і під ксерокс перенесемо сюди харківський аеропорт. У червні 2019 року під час свого робочого візиту до Дніпропетровської області президент України Володимир Зеленський зазначив, що кошти на будівництво нового аеропорту Дніпра будуть виділені. За словами голови держави, нова злітно-посадкова смуга матиме довжину 2900 метрів із можливістю подовження до 3200 метрів. При цьому Володимир Зеленський наголосив, що нова смуга буде будуватися приблизно 1,5-2 роки. Проте, вже у вересні стало відомо, що у проєкті бюджету на 2020 рік не передбачені кошти для будівництва Дніпровського литовища. Тоді про це 16 вересня повідомив на своїй сторінці народний депутат України Максим Бужанський. Зокрема, в своєму дописі у соціальній мережі народний обранець розкритикував новопризначеного, а точніше новообраного тоді прем'єра Олексія Гончарука і, зокрема, наголосив на його підтримці колишнього президента України Петра Порошенка. Але вже у той же день Максим Бужанський вибачився перед паном Гончаруком і зазначив, що за його інформацією, така ситуація із кошторисом щодо Дніпровського аеропорту виникла саме із-за помилки, допущеної у Міністерстві фінансів України. І, буцімто, за його словами, цю помилку вже у найближчий час мають виправити. Отож, як зазначалось раніше, 3 жовтня президент компанії DCH Олександр Ярославський відвідав Дніпро і зустрівся з керівником Дніпропетровської облдержадміністрації Олександром Бондаренком. Після своєї зустрічі вони провели спільний брифінг. І в ході брифінгу вже на початку ми поцікавилися у очільника Дніпропетровської облдержадміністрації. А чи вірить він сам у реалізацію проєкту Дніпровського аеропорту з урахуванням тих подій, які мали місце раніше? Що ми почули, яка позиція голови Дніпропетровської ОДА, почуємо просто зараз.
Так, я вірю однозначно. Це надважливий проект для області, для міста. І тим більше, що особисто президент під час своїх візитів до Дніпра говорив, що це пріоритетний проект і треба це робити. Тому щодо виділення коштів, бюджет, який ми побачили 20 вересня, да, в першому читанні, він не мав цю строчку, оскільки просто терміни були надто короткі для підготування першого читання бюджету на 2020 рік. А зараз вже всі в курсі, тому там близько 20 жовтня буде друге читання, початок аналізу цього бюджету. У другому читанні Верховної Ради, тому зараз вже всі в курсі, і я говорив у понеділок з пані Маркаровою, міністром фінансів України, що це пріоритетний проект, щоб ніхто не забув випадково цю строчку бюджету включити. Тому у Києві тут всі вже досить актуалізовані щодо необхідності включення в бюджет. Щодо термінів реалізації, ми сьогодні говорили, що сама побудова, процес, він відповідальний і комплексний, тому це десь 2-2,5 роки на процес побудови і терміналу, і смуги. Під час брифінгу Олександр Бондаренко також зазначив, що на 2019 рік заплановано проєктування нового аеропорту. Також очільник Дніпропетровської облдержадміністрації підкреслив, що власне процедура реконструкції має під собою саме будівництво нового терміналу аеропорту та будівництво нової злітно-посадкової смуги. Наразі ми в дорожню карту включили наступну конструкцію. Новий термінал, тобто абсолютно новий сучасний термінал і VIP-термінал, який будує інвестор, і нова смуга. Тобто були раніше сценарії, що реконструювати стару смугу, але зараз ми дивимося, що треба робити нову смугу подовжену, щоб вона могла прийняти більшість типів літаків. І, тобто, сценарій такий: нова смуга, новий термінал, і жодних там конфліктів інтересів тут не буде. Буде додатково виділена земля під нову смугу, і трошки там переміщені якась стара інфраструктура, яка не відноситься до поточного аеропорту, щоб розмістити новий термінал. Тобто там є конструктивне інженерне рішення, яке дозволить зробити цю нову інфраструктуру ще більш комфортною. Власник компанії і президент компанії DCH Олександр Ярославський підкреслив, що новий термінал із злітно-посадковою смугою будуть розташовані на території нині існуючого аеропорту Дніпра. А більш детально про технічні особливості нового литовища Олександр Ярославський розповів під час брифінгу, тож почуємо пряму мову. Термінал буде порядка 25 тисяч. Сам термінал буде близько 20 тисяч квадратних метрів. Буде VIP-термінал і всі супутні технічні служби. Аеропорт буде розрахований на 4 мільйони пасажиропотоку. Ми робимо планування з урахуванням досвіду Харкова, тому що там нам вже стає душнувато. Вчора Харків відсвяткував мільйонного пасажира. Що ж стосується того, де він буде розташований, вся частина існуючого нині терміналу відходить вбік. Термінал і стоянка будуть розташовані фактично на існуючому сьогодні пероні. Ніякого відношення до старого об'єкту вони не матимуть. Перед терміналом буде перон на 22 літаки. Буде 2 електричних рукави. В проєкті ми закладаємо, але доки встановлювати не будемо, третій рукав. І перед пероном буде нова смуга на 3200 метрів. Інвестор також розповів, що роль нового аеропорту Дніпра складається, власне, не тільки у створенні нового інфраструктурного проєкту. Олександр Ярославський зазначив, що Дніпровський аеропорт стане запасним аеродромом на той випадок, якщо несприятливі погодні умови в аеропорту Бориспіль не дозволять здійснювати літакам зліт та, зокрема, посадку.
Почуємо просто зараз. Є особливості Дніпропетровського регіону щодо погодних питань. На додачу, в Україні, окрім Борисполя, нема додаткового аеропорту, де на випадок поганої погоди у Борисполі літак може здійснити посадку. Літаки потрібно було відправляти на Варшаву або ще кудись. Це питання буде знято із побудовою цієї смуги. Також Олександр Ярославський підкреслив, що після старту роботи нового аеропорту нині існуючий аеродром припинить свою роботу. Ну і наостанок дещо новин із сусідніх регіонів, а точніше з Запоріжжя. Там завершується будівництво нового терміналу аеропорту, зведення якого почалось ще у грудні 2017 року. Згідно інформації міської ради, зведення терміналу має бути завершене вже до кінця 2019 року, а відновлення злітно-посадкової смуги завершено до кінця жовтня поточного року. Також, за словами міського голови Запоріжжя, літовище відкриє три нових лоукост-напрямки. Зокрема, це Об'єднані Арабські Емірати, Київ та Тель-Авів. Тож, сподіваємось, що і Дніпро врешті-решт отримає свій сучасний новий аеропорт. Тож, чекаємо і сподіваємось. Ну, а я прощаюсь з вами. Для вас працював в студії Артем Лисенко. Це була «Тема дня». Бережіть себе. Побачимось.